на тлі нашої підготовки до контрнаступу британський професор Марк Галеотті, він є автором понад 20 книг про російські злочини. Так от він раптом публікує у виданні The Sunday Times колонку, в якій стверджує, що Україна насправді не готова до контрнаступу, але нам доведеться його все ж таки здійснити. Ну і така стаття вже багатьох насправді спантеличила, мовляв, а чи не є це такою черговою спробою просунути російські наративи через західних експертів? Чи, можливо, ми і правда от не готові ще досі до контрнаступу? І, мовляв, той же міністр оборони Резніков, ну, не, дещо не договорює. Але не поспішайте тут з висновками. І цю колонку Галеотті варто розглянути все ж таки більш докладно, аби зрозуміти справжній посил і справжній контекст. Це от те, на чому я постійно наголошую. Отже, Галеотті звертає увагу на певну риторичну невідповідність. Він повітив, що українські військові впевнено говорять про успіх майбутнього контрнаступу, і такі от настрої наших бійців підтверджують і британські військові, які з ними певний час працювали. Тобто британські військові кажуть, що дійсно ця впевненість, вона присутня. З іншого боку, є у той самий витік даних з Пентагону, де майбутній контрнаступ оцінюється як такий, що досягне, цитую, «скромних територіальних здобутків». Так от Галеотті вважає, що частково оця невідповідність в тезах, вона відображає різницю між тактикою та стратегією. Бо стратегічні планування і прогнози Заходу часто не співпадали з тим, що потім робили українські військові на місці, в тому числі і на тактичному рівні. Наприклад, ну всі ж ви пам'ятаєте, що в перші дні повномасштабної фази війни мало хто на Заході вірив, що ми взагалі встоїмо. Окрім того, Галеотті звертає увагу на сумніви окремих західних військових аналітиків, а в тому, чи зможуть українські бійці в повній мірі опанувати усю західну техніку і чи зможуть українські командири вдало проводити загальновійськові бої. Ну і знову Галеотті додає, будь-яке озброєння, яке раніше потрапляло в руки українських бійців, воно одразу ж било власні рекорди з результативності. Мовляв, тут сумніватися точно не треба. Ну, але далі Галеотті розкриває, ну, напевно, справжній посил і справжній контекст своєї колонки з доволі дійсно кричущою назвою «Україна не готова до контрнаступу». Незважаючи на те, що українці швидко просуваються до освоєння своїх 230 нових і відремонтованих західних танків і 1550 броньованих машин, їм все ще бракує належної протиповітряної оборони для будь-якої великої наступальної операції. Це ставить їх під загрозу з боку російської авіації. Незважаючи на те, що звучать заклики до надання нової та більшої зброї, Захід стримує не лише обережність чи скупість. Однією з ключових проблем є боєприпаси. Надсилання більшої кількості систем зброї не має великої користі без снарядів, куль чи ракет, які вони споживають із надзвичайною швидкістю. Києву все одно доведеться атакувати, ймовірно, націлюючись на якусь амбітну ціль. Тобто Галеотті вказує на проблему з постачанням зброї і боєприпасів. І ця проблема походить не з України, а й з Заходу. До того Галеотті звертає увагу на те, що, наприклад, Франція досі блокує закупівлю Європейським Союзом снарядів для України поза межами Європейського Союзу. Ну, а це, як ви розумієте, значно прискорило би постачання необхідних снарядів. А тут Галеотті пов'язує таку поведінку з бажанням окремих західних політиків все ж таки розпочати рух в бік переговорів. В той же час Галеотті додає, що диктатор Путін знаходиться у ще більшій безвиході, адже його ресурси значно обмежені. Ну і ще один ривок на полі бою призведе до того, що ситуація з резервами на Росії стане взагалі критичною. Відповідно, Галеотті додає, Москва якраз і прагне тягти час, аби дочекатися, коли Україна та Захід просто втомляться. Як каже Галеотті, іншої стратегії у Путіна просто немає.
Путін хоче успіхів, але чим агресивнішими будуть російські операції, тим більше втрат вони зазнають. І тим швидше він знову зіткнеться з важким рішенням, як заповнити недолік. Таким чином, у той час, як певні сили штовхають Київ до контрнаступу, Москва неохоче береться за оборону, покладаючись лише на надію пережити волю України до опору та готовність Заходу фінансувати її. Незважаючи на локальні атаки, це майже єдина стратегія, яку може застосувати Путін.